Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про конкурентів Кродо. І сьогодні ним стане проект Phantom Starter. Отож, поїхали! Ми розберемо його особливості та порівняємо з Кродо. Інвестуйте або залучайте капітал у будь-який блокчейн. Зустрічайте платформу, яка дає змогу інвесторам першими брати участь у найперспективніших проектах та продуктах із надійними бізнес-планами, щоб отримати найкращі можливості для блокчейну. Кураторські проекти запобігають шахрайству. Застосування нашої власної оцінки курації пом'якшує ризики шахрайських проектів та проектів, що виробляють нерозбірне програмне забезпечення. Проекти ретельно відбираються командою аналітиків, а користувачам надається детальний звіт. Програма інкубації. Проекти, які будуть прийняті, отримують стратегічну інформацію про широку мережу надійних потенційних партнерів, створення інфраструктури DeFi та інші переваги. Багатоланцюгова сумісність. Виберіть свій блокчейн і почніть інвестувати або залучати кошти децентралізованим способом. Багатоланцюгова сумісність. Виберіть свій блокчейн, збільшуйте криптокапітал у будь-якому ланцюжку. За допомогою Phantom Starter ви можете залучати та інвестувати в будь-який блокчейн, а наш децентралізований інвестиційний додаток керує всіма обов'язками щодо регулювання відповідності та кількох мереж. Це означає, що ваш проект може легко залучати кошти від більшої кількості інвесторів без клопоту. Phantom Starter підтримує багато блокчейнів, такі як Bitcoin, Hecko, Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon, XDAI, Phantom, Avalanche і Fusion. Крода має трішки менше блокчейнів. Якщо ми перейдемо на офіційний сайт, то побачимо, що кількість блокчейнів всього 5. Це Kronos, Chia Network, Binance Smart Chain, Avalanche та Polygon. Це також непогано, але Phantom Starter з цим справи куди краще. Що ми бачимо далі? Бачимо, що у нас є всього 6 тирів. Вибачаюсь, тобто 5 тирів. Перший тир, другий, третій, четвертий та п'ятий тири. Вони коштують певну суму Phantom Starterів. Відповідно, це ціна від $500 до декількох тисяч. Але це зараз така ціна, оскільки медвежий ринок, а коли він виросте, то ціна буде в рази дорожче. В свою чергу, щоб взяти участь в IDO Крода, вам достатньо зробити якийсь певний свап, чи дійти до якогось певного рівня в грі, теж, по суті, виконати завдання, яке вкаже проект, який виходить на IDO, і вам не обов'язково мати якісь тири. В Крода це також можливо, але не обов'язково. Крода пропонує простий спосіб вигравати локацію, навіть тим, хто не має великих коштів. Отож, за кількості переваг Крода переважає свого конкурента, оскільки має Telegram-бот, який сповіщає про реєстрацію, має більш потужний сайт і привабливіший інтерфейс. Отож, моїм вибором буде Крода.